За тиждень зі столів більшості українців зникне м'ясо. Почнеться різдв'яний піст. Віруючі вживають продукти виключно рослинного походження. Хтось вірить у духовне очищення, а хтось – у тілесне. Мовляв, чим не стимул схуднути або ж позбутися шлаків. Многі асоціюють пост з древньою дієтою. Це не древня дієта. Це інструмент для того, щоб очистити нашу душу, очистити наше тіло. Тобто привести всю людську сутність до певної гармонії. Піст не відмова від їжі, наголошують церковнослужителі. Це лише обмеження у споживанні скоромного, тобто м'ясо молочних продуктів. Вони найсмачніші, пояснюють дієтологи. А все, що в насолоду і занадто, гріховне. Обмежити себе від приймання тих чи інших страв, певних страв, які не називаються пісними, а є скоромними, для того, щоб приборкати, украдіть свою плоть. Піст – чималий шматок філософії, а їжа – ніщо інше, як дієвий суспільний регулятор. Пост – це один із управляючих механізмів релігіозного підходу до виховання суспільства. Це умеренность. Умеренность не тільки в їжі, умеренность в сексі, в житті, в удовольствиях. Поміж тим, більшість дієтологів проти посту. Я проти дієтичної составляющей поста. У нас всі опускають пост на рівень желудка. А пост має бути трохи в інших речах. Постоянно, причем не 4 длинных поста в году, как есть в православии, а постоянно 365 дней в году вот здесь должно быть. Церква таку позицію поділяє. Якщо не вживати скоромного, але лихословити, ображатися і не прощати, то краще не поститися взагалі. На першому місці – молитва, на другому місці – самоаналіз і на третьому місці – тільки відмова від скоромної їжі.